фізичних осіб немає, тому що вони об'єднують нас з вами, і нас там дуже багато. І саме територіальна громада і держава збирає податки, вона не платить податків. І тим вона відрізняється від приватної юридичної особи та платних податків. Територіальна громада все, що заробляє, це є її публічною власністю. Як це відбувається? Зараз на вибір. В цьому світі, ще раз, територіальна громада – це юридична особа, і тут я напишу, публічного права власності. Добавляєте публічного права власності. Тому що в інституті нас вчились не публічному праву власності, а другій ступенечки, яке виникає після того, коли є публічна власність, виникають публічні відносини. Тобто я вчилась майже 8 років тому, нас вчили публічним відносинам, що от органи влади є, ви ж їх бачите, от у вас з ними там публічні відносини. А те, що вони виникають з публічної власності, нас цього не вчили. І коли ми побачили, що якраз цього немає, то і коли досліджували ці питання, що не оформлено національне багатство, ми побачили, що і економіки немає. Тому що в цьому світі економіка – це примноження національного багатства. І ви знаєте, економісти цілий рік сперечалися з науковими ступенями викладачі. Говорили, що ні, тут теж стереотип загнали в голову. І через рік тільки вони мені сказали, що згодні, поки немає примноження національного багатства, а це та складова, яка є обов'язкова, ми для цього обираємо органи місцевого самоврядування і міського голову. Ми для цього обираємо президента, Верховну Раду, які призначають Кабінет міністрів, а це теж виконавча гілка влади, то вони, у них завдання якраз примноження національного багатства, а не шукати підприємницькі чи кишені, витягувати звідтіля гроші, і говорити, ви ж такі ми молодці, що ми в них позабрали. Тобто це основа, яка обов'язково буде примножена, а вже за рахунок підприємницького руху це вже додаток. Так от, територіальна громада юридична особа публічного права власності, це і в Європі, і в нас по законодавству так само однаково. Але у нас з вами не відбулося, цього немає. Як ми це побачимо? Коли ми почали робити запити, чи виконана Конституція України, чи проводили загальні збори і засновували орган місцевого самоврядування, то таких документів нам не надали, сказали, немає. Чи є у вас реєстри власності? Немає. Чи є реєстри власників? Це ті ознаки, які дають статус публічного власника юридичній особі. Немає. Тоді ми почали досліджувати, як же воно повинно бути. Значить, перше, що повинно бути, що дає статус публічного власника? Це реєстр власності територіальної громади. Це публічний реєстр власності, як так написала, публічний, відкритий, загальнодоступний. В цьому світі, якщо ви поїдете в якусь європейську країну, попросите показати людину, яка живе в територіальній громаді, він вам одним кліком в інтернеті покаже, чи він володіє. Тому що це відкрита, загальнодоступна і публічна інформація. Для чого? Для того, щоб коли оформлене майно, то ви пильнували, що воно нікуди не ділося, і пильнували, як воно примножується. Значить, такі реєстри власності ведуть всі країни світу однаково. На балансах оцього публічного власника територіальної громади, у нас такий закон, який передбачає, що цей баланс ведеться, закон про бухгалтерський облік і фінансову звітність. Він говорить про те, що будь-який власник повинен мати баланс, на якому відображається вся його власність, публічні фінанси, і все інше, фінансова звітність і все інше. Тобто оцих речей не може не бути по Конституції. От те, що з 96-го року не ведуться баланси, і ми не знаємо, чим ми володіємо, і основа національне багатство, яке повинно бути фундаментом для будування примноження економіки і національної безпеки, він у нас відсутній. У нас наша з вами країна, вона просто на піску стоїть. А фундамент його розтягнули. Далі, реєстр власників. Я ще не сказала ще раз. Що це дає? Ще раз говорю, що це дає можливість
скільки нашої власності, зберігати її і пильнувати примноження. Це один із інструментів впливу на те, щоб не розкладалась втюхаря там на якісь рішення невідомо проголосовані, навіть не оголошуючи в міських радах про перехід власності на якісь там будівлі чи споруди чи землю. Реєстр власників. Це за статтею 142 Конституції, це теж документ публічний, який повинен бути так само публічним, загальнодоступним і відкритим, де ми можемо мати інформацію про те, скільки нас співвласників в нашій територіальній громаді, де ми з вами проживаємо, і взагалі по Україні, бо ми співвласники з вами всього національного багатства. Цей реєстр дає можливість контролювати вибори. Ви знаєте, коли ми своїм рухом по території України проводили загальні збори в 60 територіальних громадах, там, де були такі локальні проблеми, про які я вам говорила, там чи видобуток титанового газу, титанової руди був, чи сланцевого газу, чи ще чогось, то коли ми почали, а це села, як правило, почали ходити по хатах, ми побачили, що в списку виборців 30% мертвих душ. І, наприклад, якщо в списку виборців 1000 виборців, то коли бігали хати 650. От тепер рахуйте, дивіться, 250 людей – це мертві душі, які проголосують як треба. З тих 350, вибачайся. Значить, 650 – це вже більше половини. 650 людей, які ще залишились, ви ж знаєте, середню статистику по Україні, що як мінімум, максимум 60% приходить на вибори. Це прийде їх там до 400 людей, правильно? А 350 вже проголосують як треба. Як ви думаєте, кого виберуть? Того, хто заплатить гроші. От дивіться, я впевнена, що ми не в Сєвєродонецькій не вибирали Вакуліна. Я впевнена. Того, що там вибирають мертві душі. І так ми побачили по всій Україні. Тому, коли є публічний, відкритий, загальнодоступний реєстр власників, то він нам дає можливість пильнувати вибори, контролювати. Крім того, щоб ви знали, в цьому реєстрі власників виникають наші діти від народження, тому що вони так само, як і ми є громадянами України, а значить власниками національного багатства. А ми з вами їх позаганяли, щоб ви знали в поняття фізичну особу, а не громадянин України. Якщо цікаво буде задати питання, я вам потім розкажу, як це відбулося. І тоді наші діти з вами взагалі не фігурують як власники національного багатства, а нас використовують тільки на вибори через закритий реєстр виборців, до якого ми з вами не маємо ніякого відношення. Його можуть публічно контролювати тільки партії. Ви почитайте той закон, і це теж порушення Конституції. Так от, оці два інструменти, це, які прописані в статті 142 Конституції, те, що їх немає 19 років, це великий злочин. Значить, до того, як ми їх не повідомляли про те, що цього немає, то був несвідомий злочин, я так думаю. З того моменту, коли ми повідомили всіх, а ми пильнуємо, як змінюється там Турчинову виконуючий обов'язки президента, ми його повідомили, Гройсмана повідомили, Порошенка повідомили. Ми їх повідомляємо про те, що у нас немає конституційного устрою, і це все не зроблено для контролю громадськості на своїй території і виконання обов'язку контролювати національне багатство для всіх інших громадян. Бо наша територіальна громада – це наша зона нашої з вами відповідальності перед цими іншими, тому що вона у нас формально поділена по територіальним громадам, а все національне багатство не є власністю всього українського народу. Тому ми з вами повідомили їх. Вони тепер, після того, як ми це повідомили, вони роблять це свідомо. Хоча кожну секунду, кожну хвилину вони можуть перейти в конституційний простір. Вони розуміють, що цей простір для них дуже небезпечний, і далі ви подивитесь, чого вже тут навіть в цих двох пунктах видно, що вони не можуть проконтролювати, кого виберуть, і виберуть якраз активних людей з активною позицією моральним, яким довіряють на території, які здатні зробити набагато більше, ніж роблять зараз ті, які там сидять і просто думають про мішки з грошима.
Тому вони цього не роблять поки що, але ми сподіваємося на те, що вони перейдуть в конституційний простір тільки тому, що іншого виходу в них немає. Навіть якщо вони говорять, що вони змінять конституцію, то вони блефують. Якщо буде таке питання, я розкажу про це. Значить, оці дві речі повинні бути. Значить, далі, стаття 143 Конституції, про яку я говорю, вона говорить про, ще, про те, що територіальна громада саме власник безпосередньо управляє своїм комунальним майном або через утворені ними органи місцевого самоврядування. Що таке безпосередньо? От ми сьогодні читали книжечки, там ваші хлопці взяли в бібліотеці про Швецію, так? І ми мали до того інформацію про Швецію, що в них до сих пір 9 кантонів, а це села. Швейцарія, так. Да. Вони завжди путають. Значить, Швейцарія, вони до сих пір збираються на площі і голосують, приймають рішення загальними зборами щодо своєї власності і щодо своїх публічних фінансів, які є власністю територіальної громади їхньої. От. Тобто вони не лінуються. Якщо ви подивитесь в інтернеті, у них стоять там амфітеатри, такі помості. Вони збираються і голосують, тому що це їх майно, і вони відчувають свій обов'язок щодо цього майна. Тобто кожна територіальна громада, яка є публічним власником, вона свої проблеми щодо публічної власності, публічних фінансів може вирішувати безпосередньо через загальні збори або через референдум. Але вона може не вирішувати через загальні збори, ну тому що ну, це дійсно в Швейцарії збережено, знаєте, таку диковинку, яку розказують, мабуть, по всій планеті, да, що таке є, що збираються і голосують. Значить, а якщо ми не хочемо збиратися, то ми утворюємо органи місцевого самоврядування. Тобто у нас, як у власників, є вибір, або ми самі на загальних зборах вирішуємо всі питання місцевого значення, своїм майном і своїми публічними фінансами, або через утворені нами органи місцевого самоврядування. Так от, за Європейською хартією місцевого самоврядування, статтею 6 і статтею 143 Конституції, наші власні внутрішні органи, я їх так і пишу, там написано власні, це значить нашої власності, внутрішні органи. Це значить, це органи державної влади на території, тому що у нас територіальна громада – первинний суб'єкт держави, і вся держава, республіка, це вона складається з територіальних громад спільної справи. І значить, частина органів влади, яка розташована в територіальній громаді, це є частина органів державної влади, але вони називаються органи місцевого самоврядування. Називайте як хочете. Тому власні внутрішні органи на території, вони повинні бути утворені територіальною громадою. І пенсійні, і прокуратура, і міліція, і суд, і що там ще, і міста рада, і реєстри всі. Це все власні внутрішні органи, які за загальними зборами територіальної громади повинні бути засновані як власні внутрішні органи територіальної громади. Що це дає? Це ще один інструмент контролю того, що за Конституцією України 140-ва здається стаття Конституції, і 12-та стаття закону про місцеве самоврядування, місцевий голова є головною посадовою особою територіальної громади, не міської ради, а територіальної громади. І коли ми з вами засновники всіх цих органів і вибираємо міського голову, то всі ці органи йому підконтрольні, він для них начальник. Оце, дивіться, оце момент народження громадянського суспільства. Но у нас зараз немає громадянського суспільства. Поки ми оформлюємо власність, поки ми не заснували власні внутрішні органи і не впливаємо кожен на свій власний внутрішній орган, підкоряючи його
саме впливати через територіальну громаду. Я звертаюся до головної посадової особи територіальної громади місцевого голови, а він є, якщо ви почитаєте за законом про місцеве самоврядування, гарантом Конституції на території адміністративно-територіальної громади, тому що як президент по території України. Значить, якщо не виконує міліція, наприклад, закон, то він зобов'язаний викликати, там, винести багато чи ще щось зробити, щоб він, вони почали виконувати. Якщо він цього не робить, ми за статутом пишемо, як це німці написали. То скарг є, відзивається людина, кримінальне провадження інше. Тому що це значить порушена Конституція, закон, права громадянина, власника на цій території. І оцей момент народження, коли я громадянин звертаюся за послугами, сам їх контролюю і отримую, тут не може бути корупції, розумієте? Якщо я сам не можу вплинути, підключається громада, і оце момент народження громадянського суспільства, коли в нас є інструменти. Тому ці всі власні внутрішні органи, це дає нам контролювати оці всі процеси, які зараз нас всіх обурюють. Ми туди гроші потратили, не виконують закон, не розслідують, там, не знаю, діточок не вчать, чи ще що-небудь роблять. Те, що нас обурює, ми з вами просто не поставили під нас вами контроль, тільки тому, що не виконали Конституції. Одні люди свідомо, а ми з вами несвідомо не вимагали цього. І тому в мене сьогодні завдання, знаєте, яке? Донести до вас, що у вас є обов'язок. І тепер ви про нього будете знати, і тепер ви зобов'язані доносити до інших. І самі думати, творче підходити до цього процесу, як це все зробити. Яка в нас є практика, я нею поділюся. А все інше, ну, чесно кажучи, ви знаєте, ми вже не встигаємо слідкувати, бо коли люди розуміють, що вони тут власники не тільки в своєму подвір'ї і на території всього міста, то тут включається вже інший механізм. Це вже такий творчий процес, що одна людина такого не придумує. От тому отакі інструменти іще дає нам можливість виконання Конституції. Статут – це ще один інструмент, який дає нам можливість не жебракувати, не просити, не ходити туди під парламент з майданами чи там з мітингами про те, що напишіть закони. Тому що ми свій статут на території можемо написати про реєстрацію, це рішення прямої дії, щоб ви знали. В статуті буде написано, наприклад, ті люди, які за 19 років не спромоглися виконати Конституцію, значить, з моменту встановлення конституційного устрою, їм забороняється приймати участь, значить, в роботі цих конституційних органів. І це є рішення прямої дії власника, і це зобов'язано виконуватись на території, вам не треба ніякого закону. Якщо ви статут напишете, що ви висуваєте кандидатів на посаду міського чи міського голови, місцевого голову чи депутатів кандидатури, то на вашій території зобов'язані партії брати цих кандидатів в свої списки, чи вони, ну, як самовидвиженці висуваються, вони почнуть конкурувати за них. Тому що ви висуваєте, а партія говорить. А за партії ми окремо поговоримо, тому що в них повинні бути бізнес-плани, яких вони ніколи не пишуть, і відкрещуються від нас такими коротенькими там, словами. Жить по-новому, всіх почую, да? Оце в них бізнес-план називається. У них повинен бути бізнес-план якраз розвитку, примноження національного багатства, яке вони пропонують в громаді, в державі, якого ми ще ніколи в житті не чули, не бачили і навіть не усвідомлювали, що вони повинні це робити. Програму партії є. Ну, програму почитайте. Разве це бізнес-план розвитку держави чи там територіальних громад? Я про це, я просто про бізнес говорю, а не про слова. От. Тому ми, якщо ми висуваємо, то це дає нам можливість вибирати ту партію, яка дасть нам найкращий бізнес-план і дати нам їм нашого кандидата. Знаєте, в ідеалі. От ще статут ми зобов'язані написати про те, що територіальна громада є юридичною особою публічного права власності. Ми статут пишемо, що територіальна громада утворює
виділяє за статутом ці власні внутрішні органи, тому що тільки через статут ми можемо заснувати ці власні внутрішні органи. Ви можете, коли приймаєте статут територіальної громади, приймати будь-яке рішення прямої дії. От те, що нас спасало там, де Фірташ хотів видобувати в Житомирській області, така на Горду, в Голяйполі, ну це просто так, як приклади, тому що в інших селах, де були екологічні проблеми, 60 сел, то там так само через рішення прямої дії вирішилася ця проблема, і ті можновладці, мільярдери, да, які заходили на цю територію, вони змушені були підкоритися рішенню прямої дії територіальної громади власника. Вони там виносили рішення заборонити Фірташу видобувати титанову руду, заборонити Іванющенку в Голяйполі видобувати залізну руду, заборонити в Луганській області Загірському видобувати сланцевий газ. І посилали ці рішення прямої дії власника, це як в квартирі. Якщо ви зайдете, я скажу, як власник, вибачте, виходьте, ви це рішення навіть до суду не можете скаржити. Таке точно є рішення прямої дії в територіальній громаді, бо це власник. Сказав, значить, рішення повинні виконати всі щодо його власності. Чому? Тому що за Конституцією, якщо ви відкрите, там можна оскаржити до суду рішення органу місцевого самоврядування, представницького органу. Тобто він може щось не так прийняти, а громадяни, власники національного багатства можуть оскаржити. Якщо ми громадою зібралися і винесли рішення прямої дії, а наше рішення, щоб ви не плутали, воно не може бути продати щось, чи віддати, чи приватизувати. От наше національне багатство за статтєю 142 Конституції – основа. Вона не дерибаниться, не продається, не приватизується, не розбазарюється, не пронаркоманюється, нічого іншого не робиться, розумієте? Вона залишається і примножується, і передається нашим дітям. Не повинна, але вона ж робиться і нормально себе почуває. Але якщо ви перевірите, як це зробили ми, ви побачите, ви зрозумієте, чому пані Семенів Самсоненко і Чечетов пішли. Я вам розкажу далі. От, тому у них немає документів. У них ні в кого немає документів. Воно все чекає, поки ми це оформимо так, як ми з вами зараз розмовляємо. То, що ні в кого, крім у нас з вами, немає документа про цю спадщину від УСРСР. Коли був один власник, а з'явився інший, його просто треба оформити. Так от, статут, іще, рішення прямої дії. Значить, знаєте, чого не виконали? Фірташ, Іванющенко, всі інші, тому що вони мають якісь європейські свої статки, там вони мають підприємства і все інше. І в міжнародному законодавстві, ви ж знаєте, що таке порушення права власності. Це не має значення приватної чи публічної. Це саме